В ефірі телеканалу ЗЕТ щотижнева програма «Комунальна варта». З вами Мар'яна Серепій. Вітаю! В кожному випуску найважливіші події в сфері ЖКГ міста Запоріжжя. Ми працюємо над тим, щоб надавати вам свіжу та актуальну інформацію. Тож сьогодні ви побачите. Кольорові зміни. Якими тепер будуть сміттєві пакети від Вельтуму? Порушення техніки безпеки. Чому в будинку, названий Городський, ремонтують під'їзд? Позапланові роботи. На Круговій замінюють каналізаційний випуск. Дощ підвалу – не загроза. В одному з будинків на вулиці Руставі відновлюють вимощення. Завершальний етап. В багатоповерхівці за прямим договором замінили вікна. Комунальні пандекти. Чи можна самовільно прибудувати собі балкон? Екскурсія округом. Інтерв'ю із депутатом міської ради. Зелені на жовті. Такі кольорові зміни зазнає підприємство «Вельтум». З 1 червня мешканці приватного сектору своє сміття будуть складати тільки в жовту тару. З чим пов'язані такі зміни та чи це вплине на графік прибирання сміття, розповім за мить. Із самого ранку в компанію «Вельтум» приходять жителі Запоріжжя. Мешканці приватного сектору отримують сьогодні пакети. Їм вже почали видавати нові – жовті. На підприємстві кажуть, що з 1 червня біля будинків будуть забирати тільки жовті пакети зі сміттям. З 1 червня 2021 року вводяться жовті пакети. Це маркувальна тара, яка надається за своєчасно сплачену послугу. До 1 червня у нас ще діють зелені пакети, і яка у населення, у кого є заборгованість, будуть отримувати тільки зелені пакети. Ті, хто сплатив за май, червень та майбутні періоди, отримують жовті пакети. Це пов'язано з тим, що ми раз у 3 роки змінюємо колір. От на протязі 18, 19, 20 року були введені 3 роки, прийшло зелені пакети. І тому, що наше населення почало перепродажу цих маркувальної тари, тобто вони купили у когось там зелені пакети, виставили, а ми забрали і вивезли її, зробили захоронення, як потрібно. Ми цього не отримали коштів. Але зараз біля будинків люди виставляють ще зелені пакети, і їх вивозять робітники «Вельтуму». На підприємстві зазначають, що змін зазнають тільки пакети, точніше, їхній колір. Графік та маршрути сміттєвозів залишаться незмінними. На теперішній час все останеться, як і було. З 1 червня ми будемо вже вивозити жовті пакети. Зараз ми забираємо і жовті, і зелені. Сьогодні мешканці 25-го кварталу виставили і зелені пакети, і є жовті пакети. Зелені пакети не є тарою, а є підтвердженням, тому що послуга у мешканця сплачена. Тобі ж це для нас такий маячок для водія та вантажників, які бачать, що якщо мешканець виставив наш пакет, то мешканець сплатив за послугу, і ми маємо його забрати. Ще раз наголошую, від 1 червня біля будинків можна буде виставляти пакети тільки жовтого кольору. Зеленого зі сміттям працівники «Вельтуму» забирати не будуть. Правила безпеки – понад усе. Про це треба пам'ятати не тільки на роботі та в місцях загального користування, а й удома. Через нехтування ними іноді стаються великі проблеми. Наприклад, в одному з будинків на вулиці Звенигородській мешканка влаштувала пожежу. На щастя, ніхто не постраждав, але в під'їзді тепер треба робити ремонт. Будинок 20 на вулиці Звенигородській. Не так давно в домі сталася пожежа. Після того, як МНСники її ліквідували, під'їзд потребував ремонту. Адже були не тільки сліди кіптяви. Через воду на стінах відшарувалася штукатурка.
Керуючі компанії прийняли рішення про ремонтні роботи. Ми знаходимося біля будинку номер 20 по вулиці Звенигородській. Тут з початку року відбулася заміна вікон, що ведуть на балкон, і дверей, що ведуть на балкон. А також замінили ділянки каналізації, які потребували заміни, вже зношені. І в середині квітня розпочали ремонт під'їзду на всіх поверхах. Орієнтувалися, що займе це близько місяця, але, як вже показала робота, об'єми дуже великі. Справа в тому, що тут на початку року в одній з квартир сталася пожежа, і під час її гасіння стіни були залиті, і штукатурка, покриття дуже постраждало. Ну, мало того, що кіптєво ще й залило декілька поверхів ще знизу. І матеріал, що відшаровується, його за технологією повністю знімають і роблять нове покриття. І такого матеріалу, що відшаровується, дуже багато в цьому під'їзді, тому роботи тривають, але вже зараз вони завершуються, на третьому поверсі працюють. Після цього маляри проведуть також свою частину роботи. Будинок обслуговується за типовим договором, і важливо, що для того, щоб проводилися ремонтні роботи, на будинку не має бути заборгованості і мають бути накопичені кошти для цього. Тому нагадуємо, що існує можливість для боржників підписати угоду про реструктуризацію, для того, щоб розтягти виплату в часі. І планувати роботи можна, зв'язуватися з керуючою компанією, з сусідами, можна укладати індивідуальний договір, в якому прописувати пріоритетні послуги і наперед планувати саме ті роботи, які мешканці бажають. Як бачимо, чиясь необачність може закінчитися не дуже добре і для сторонніх людей. Тому вдома не забувайте про правила безпеки, вимикайте електроприлади після користування, слідкуйте, щоб газ не витікав, а також не паліть у квартирах. Скільки вже разів ми розповідали вам про ремонти та заміни каналізаційних випусків і причини, через що вони виходять із ладу. Та відбувається все одне й те саме. Люди змивають у каналізації сміття, побутові відходи, засоби особистої гігієни. А було й таке, коли в трубах знаходили, так би мовити, скарби. Такі як зошити, простирадла та навіть пляшки шампанського. Після цього система каналізації ламається та є необхідність заміни. Будинок 59 на вулиці Круговій. Його обслуговує керуюча компанія «Мрія». І зараз тут проходять ремонтні роботи. Вони позапланові. Тут вийшов з ладу каналізаційний випуск і була потреба його терміново замінювати. Зараз ми знаходимося з адресою Кругова 59. Тут виконуються роботи по заміні випуску каналізації. Ця робота швидше позапланова, тому що виникла тут аварійна ситуація, випуск каналізаційний вийшов з ладу, і тому потрібно його замінити, щоб не підтоплювало квартири. Вчора ми розпочали ці роботи, тобто проводиться розриття. Сьогодні плануємо закінчити. Як часто ви взагалі замінюєте каналізаційні випуски? Наскільки це популярний вид робіт? Кожного місяця у нас є по плану декілька адрес, які ми виконуємо ці роботи. Ну, але буває таке, що і позапланові роботи, як на цьому будинку, виникають. Так, ми планово вже дуже багато, більше 100 випусків замінили. В керуючій компанії наголошують, аби не виходив з ладу каналізаційний випуск, необхідно використовувати його тільки за призначенням. Не кидати у каналізацію сміття та речі особистої гігієни, а також ганчірки та харчові відходи. Житловий фонд у Запоріжжі не новий. І у більшості будинків за часи експлуатації зруйнувалось вимощення. На цьому тижні робітники однієї з керуючих компаній усували таку проблему в будинку на вулиці Руставі. Біля дому 7 на вулиці Руставі працюють робітники керуючої компанії «Місто для людей». Вони ремонтують вимощення. Це будинок за адресою Руставі 7. Тут зараз виконується ремонт вимощення за технологією холодний асфальт. Розчищується поверхня від якихось залишків, там, можливо, гілочок, бруду, камінчиків. Все промащується мастикою за периметром, висипається власне цей холодний асфальт і втрамбовується спеціальною технікою. Будинок обслуговується за типовим договором, тобто це роботи, які проводяться за рахунок накопичених коштів на будинку. Тут є
окремі боржники квартири, але останнім часом вони звернулися за договором про реструктуризацію. Ну, така можливість є для всіх людей, у кого є такі проблеми. Раніше тут виконували ремонт над козирками над третім та першим під'їздом. Також виконувалися скління в третьому під'їзді. За графіком виконується дератизація і дезінсекція, перевірка димовентиляційних каналів і інші послуги, які входять до переліку послуг в типовому договорі. Вже зовсім скоро ремонтні роботи в цьому будинку закінчаться, а у керуючій компанії наголошують на тому, що швидкість виконання напряму залежить від своєчасності сплати мешканців за усі комунальні послуги, у тому числі і за утримання будинку. Декілька тижнів тому я показувала вам, як у будинку на Європейській працівники керуючої компанії встановлювали нові вікна. Замінити їх планували в усіх під'їздах. Зараз вже триває фінальна стадія. Що саме зараз роблять та коли закінчать, дивіться в наступному сюжеті. Будинок 14 на вулиці Європейській. Мешканці його підписали прямий договір із керуючою компанією «Мрія» та побажали встановити нові металопластикові вікна в усі під'їзди. Роботи із встановлення завершені. Зараз маляра роблять укоси. Тут виконані роботи по заміні вікон на сходових клітинах. Загальний обсяг 64 вікна було замінено. Цей житловий будинок знаходиться на прямому договорі. І, скажімо так, бажання мешканців було першочергові роботи – це виконати заміну вікон. Вікна ми замінили, тепер виконуються роботи по ремонту відкосів віконних. Ну, до кінця місяця роботи будуть завершені. На заміну вікон керуюча компанія витратила більше 300 тисяч гривень. Частину коштів мешканці назбирали на рахунку будинку самостійно, а решту авансували управлінці. Тепер жителі дому мають погасити заборгованість. І чим швидше вони це зроблять, тим скоріше можна буде розпочати інші ремонтні роботи у будинку. А я нагадую, що ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі ЗЕТ. І далі у випуску ми будемо говорити про таке. Юридична довідка. Де брати дозвіл на прибудову балкону? Допомога народного обранця. До кого звертаються голови ОСББ Олександрівського району? У Запоріжжі вже було декілька кричущих випадків, коли мешканці самовільно прибудовували собі балкони. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Комунальні пандекти» ми з вами будемо розбиратися, чи це законно. Усе в деталях розповість наш експерт, юрист Іван Черкашин. Питання створення чи утворення балконів, якщо вони не передбачені відповідним планом, в багатоквартирних будинках теж є дуже нагальним. Що можна сказати? Якщо говорити по класифікації робіт будівельних, то не підпадає під обов'язок якимось чином отримувати дозвіл на проведення цих робіт і не вважаються це роботами з реконструкції, які потребують відповідних дозвільних документів, тільки роботи зі скління балкону. Тобто, якщо балкон не має скла і скління, але особа хоче зробити це, то скління балкону не потребує якоїсь дозвільної документації. Але це ми говоримо, якщо балкон наявний і не здійснюється його розширення, не здійснюється його перебудова, тобто не змінюються фактично розміри цього балкону. Якщо ж ми говоримо про, наприклад, ситуацію, коли взагалі нема балкону, але особа хоче цей балкон добудувати. Якщо ситуація, коли особа хоче набагато розширити цей балкон, тобто ширина балкону, не знаю, там 50-70 сантиметрів, наприклад, невеличкий, а власник цієї квартири хоче зробити собі метр чи більше, то зрозуміло, що це вже є серйозні роботи будівельні, які називаються реконструкцією і які потребують необхідність, наявність дозвільних документів. Тобто необхідно здійснити низку дій, які нададуть можливість законним чином це зробити. Це, зокрема, розробка проєкту,
відповідного в організації, що має відповідні дозвільні документи на проведення розробки проєктів. Це повідомлення про початок робіт, яке повинно бути зареєстровано в органах ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції. Отримання відповідних документів, початок робіт, виконання цих робіт згідно проєкту і потім ще введення в експлуатацію цього реконструйованого об'єкту. Тобто необхідно буде ще довести для представників Державної архітектурно-будівельної інспекції, що всі роботи будівельні зроблені згідно проєкту, що відповідають вони чинним державно-будівельним нормам та стандартам, і що цей перестворений чи реконструйований балкон не створює загрози для життя, безпеки оточуючих і самого власника. Якщо хоч якась з цих складових не відповідає законодавству, не відповідає державним будівельним стандартам, нормам, не отримано дозвіл, то зрозуміло, що такий балкон буде незаконним. І якщо він буде незаконним, то, можливо, отримання припису Державної архітектурно-будівельної інспекції щодо зупинення таких будівельних робіт, щодо усунення чи зносу цієї прибудови чи цієї реконструкції, можливі з цього приводу судові позови. І таким чином особа, яка самовільно це вчиняє, зрозуміло, що порушує законодавство. Допомога депутатів дуже важлива. Про це, як ніхто, знають голови ОСББ. Адже, звертаючись до народних обранців, можна за короткий проміжок часу зробити в будинку те, на що самостійно накопичували би кошти дуже довго. Сьогодні я хочу вам розповісти про роботу депутата, у якого округ – Олександрівський район. Це Геннадій Васильчук. Дім 154Б на проспекті Соборному. Тут нещодавно створили ОСББ. Мешканці впевнені, якщо хочеш жити добре, треба брати все у свої руки. Коли взяли будинок в управління, зіштовхнулися з труднощами, з якими без сторонньої допомоги не справитися. Ми нещодавно зареєстрували ОСМД, це з 1 лютого цього року. Зіткнулися з великими проблемами, тому що як тільки ми зареєструвалися, оскільки наш будинок ніколи не був за останні 5 років до нашого будинку ніяких не робилося робіт з ремонту, тому в нас одразу почались проблеми. Спочатку в нас загорілася стіна із-за електрообладнання. Нам потрібні були одразу вже кошти. Потім у нас з'явилася така проблема, у нас затопило підвал. Люди з перших поверхів були дуже шоковані, вони були у паніці, вони не знали, що зробити. І оскільки в нас тільки в перший місяць почалися усі ці проблеми, у нас не було взагалі коштів ніяких для того, щоб ми могли щось зробити для нашого будинку, ми звернулися до нашого депутата Васильчука Геннадія Миколаївича. Він одразу нам допоміг, він до нас приходив, він бачив наші проблеми, бачив, з чим ми зіткнулися. І так він зразу нам допоміг виділити кошти. Ми дуже задоволені тим, що в нас є якась підтримка з боку наших депутатів, не лише голословна якась, але й вона справами якимось підтверджена. З цим будинком, це Соборний 154Б, ми почали працювати, якщо мені так не зраджує пам'ять, місяців 8 тому. Вони попросили мене на зустріч з ними, вони тоді ще переходили від управляючої компанії, створювали ОСББ. І зазвичай я дуже позитивно дивлюсь на такі колективи і зазвичай, знову ж таки, намагаюся їм допомогти. У них було невелике прохання, точніше ні, було два прохання. Перше прохання – навести лад зі сміттям, які за їхнім будинком. Ну, це питання якось було більш легше, тому що це входить в рамках програми міської про запровадження нових сміттєвих майданчиків в нашому місті, і тут було мені легше. Інше питання було допомогти їм купити труби для заміни холодного водопостачання в підвалах їхніх. І ви знаєте, я зразу, не тому що я такий добрий, а я принципово зразу відгукнувся на їхні проблеми. Мені хотілося підтримати молоде новостворення ОСББ,
надати їм зразу допомогу, щоб вони бачили, що вони не кинуті сам на сам, що Запорізька громада, Запорізька міська рада, депутатський корпус їм буде допомагати. І я їм обіцяв і сказав, що безумовно це не будуть мільйонні гроші, але я завжди вам буду надавати і фінансову допомогу, і допомогу організаційну в вирішенні будь-яких ваших питань. Тому що як більшість наших СББ, це 4-під'їзний будинок, проживає, давайте так, 60% пенсіонери. Але це мій округ, який ще за першої каденції був, я його дуже чудово знаю. Тут дуже проживають дуже приємні люди. З самого початку у нас такий налагодився такий контакт гарний. І я їм пообіцяв, я їм допоміг, і далі я їм буду допомагати. А це будинок 41 на вулиці Козачій. Тут також ОСББ. Жителі давно мріяли про ремонт у під'їздах, і за допомогою депутата Васильчука вже оновили один під'їзд. Але, кажуть, будуть звертатися іще. Проблем у нас було дуже багато. Будинок старий, більшість пенсіонери, які всі на субсидіях. Тому якби збирати гроші, ми збираємо, ми багато зробили за свій кошт, але є такі роботи, от як, наприклад, у 2019 році у нас постійно були проблеми з електромережами. Сиділи і по два часа під'їзди без світу, і по три, тому ми зверталися, хотіли скористатися програмою співфінансування, але ми туди не попали і пішли до депутатів. От ми звернулися до нашого депутата Геннадія Миколайовича Васильчука, який, я так хочу сказати, я здивувалася. Казав нам таку велику суму надав. Ми теж на основі співфінансування додали свої кошти і відремонтували електромережу по всьому будинку. Підвали, не тільки ті щитові, а й повністю провода. Тому на це він нам виділив за 2 роки 195 тисяч гривень. Такі кошти ми б, мабуть, збирали років 5. От. Тому ми і далі звертаємося до нього. В цьому році нам виділив 50 тисяч на ремонт під'їзду. Ми його вже зробили. Але у нас аж 6 під'їздів. Це можна робити, навірно, теж, навірно, років 5 за свої. Тому будемо і далі звертатися до Геннадія Миколаєвича. Ми йому дуже вдячні. Без нього ми б нічого цього не зробили. З цим будинком, точніше з колективом або загалом цього будинку, ми познайомилися вже декілька років. І добре, що поруч стоїть голова ОСББ. Я скажу відверто, це одне з найулюбленіших моїх місць, куди я приїжджаю, кому я допомагаю, тому що дуже організований, дуже хайний будинок. Незважаючи на те, що 6 під'їздів, стара хрущовка, в такому місці, нібито і центр міста, але зі своїми проблемами, поруч парк, проїзна частина, маргінальні елементи постійно ходять, але вони тримаються. Знайомство наше почалося з того, що вони звернулись по допомогу, і 2 роки поспіль ми розробили таку програму, я їм допомагав з облаштуванням їхніх електричних мереж. І далі наша, так би мовити, співпраця продовжувалась і продовжується, і буде продовжуватися. Я їм допомагав обрізати дерева, виділяв гроші на ремонт під'їздів. І найголовніше, знаєте, те, що видно, що гроші не йдуть кудись у пісок. Я думаю, що ви ще зможете зняти, подивитися цей ремонт, подивитися це подвір'я, тому що робляться газони, підмітаються подвір'я. І незважаючи на те, що дуже старий будинок, ще раз повторюю, в такому специфічному районі, але вони тримаються і він з кожним роком стає краще. Я це кажу відверто і відповідально. А це величезний будинок в центрі Олександрівського району. Тут також ОСББ, якому допомагає депутат Геннадій Васильчук. Тільки уявіть, в домі проживає 1500 мешканців. Звісно, керувати таким будинком та допомагати йому непросто. Але і вдячна аудиторія чимала. Ще один будинок, який я приїжджаю з задоволенням, величезний. І не тільки тому, що багато років тому я жив в цьому будинку, в цьому під'їзді. І навіть є люди, які мене пам'ятають ще дуже маленьким хлопчиком, і це приємні спогади. Річ у тім, що це також дуже організовано ОСББ,
Специфіка в тому, що воно велике, багато під'їздів, і з одного боку ніби будинок новий, ну не такий старий, не 60-ті роки, будинок був зданий в 80-х роках, але проблеми, як по всьому місті, накопичені. Ліфти, опалення, ремонт у під'їздах, територія, в них величезна територія, і треба віддати їм належне. Вони, от зараз чути звук, це вони самі косять кострови, організовують, тому що велике подвір'я, дуже акуратне. Познайомилися ми з ними нещодавно, вони попросили допомогу, я виділяв гроші на ремонт вікон, ми, якщо ви побачите, в багатьох під'їздах вікна нові, майже у всіх під'їздах нові. А зараз от я з ними зустрівся, ще є одне прохання, в них у цьому під'їзді, знову ж таки, в тому, якому я жив, я не можу відмовити, почав погано працювати ліфт. Я думаю, що в другому півріччі ми зробимо заміну редуктора цього ліфта, і я думаю, в цьому році ми це питання вирішимо. По-перше, Геннадій Миколайович Васильчук є нашим мешканцем. Він жив дуже великий проміжок часу в нашому будинку, а по-друге, він дуже чемна і привітна людина, і яка дуже добре розуміє питання ОСББ на сьогоднішній день. І що саме просили? Ми просили допомоги фінансової для встановлення металопластикових вікон. Це дуже великий проєкт, він має суму більше 600 тисяч гривень. Ми деякий час ці гроші збирали, але нам не вистачало певної суми. Він згодився нам допомогти. Усі ці адреси – це гарний приклад того, як налагодити плідну співпрацю із депутатами та зав'язати із ними дружні стосунки. А якщо ви ще не знаєте, хто депутат на вашому окрузі, то цю інформацію зможете знайти на сайті Запорізької міської ради. Ось і промайнули півгодини нашої програми. Як завжди, нагадую, в разі виникнення комунальних проблем, які ви не змогли вирішити самотужки, звертайтесь до мене. Я спробую вам допомогти. Контакти ви зараз бачите внизу своїх екранів. А переглянути попередні випуски комунальної варти можна в YouTube на сторінці телеканалу ZET. А зараз нам час прощатися. Зустрінемось рівно за тиждень. Бережіть себе!